Моє вітання. В студії Олександра Литинська. В давнину помічали, якщо після зустрічі сонця з місяцем, тобто після 21 квітня, погода не встановиться, рік видасться сухим. І про погодні перспективи найближчої доби суботи 22 квітня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході має бути мінливо, хмарно, трохи дощитиме. На термометрах уночі очікується в середньому мінус 1, у день ртутні стовпчики коливатимуться в межах плюс 7-8. Нічний мінімум на півночі близько нуля, максимальна денна температура становитиме 6-8 тепла. Погода обіцяє бути також мінливо, хмарною і в супроводі нерясних дощів. Хмарність із проясненнями очікується в східних регіонах. Тут, за прогнозами, невеликі опади у вигляді дощів та мокрого снігу. Термометри фіксуватимуть нульову позначку вночі та до 7 з плюсом у денні години. На півдні мінімальна температура цієї доби 0 градусів, а максимум становитиме до 10 тепла. Очікується також хмарна з проясненнями погода. Невеликі опади, ймовірні, у нічний час. У Криму мінлива хмарність відзначиться дощами з невеликою інтенсивністю. Температура повітря цієї ночі в межах від 3 до 6 градусів. У світлу пору доби повинно бути плюс 10. Ртутні стовпчики в центрі вночі коливатимуться біля нульової позначки, у день досягнуть 8-9 градусів вище нуля. Триматиметься мінлива хмарність та переважно без опадів. П'ятиповерховий будинок під номером 8Б на Великій Житомирській вулиці Києва був споруджений за проєктом талановитого зодчого Йосипа Зекцера. Архітекторові довелося вирішувати непросте завдання, бо споруда мала з'явитись на ділянці, де колись розташовувався оборонний вал міста Володимира. Провівши складні розрахунки щодо розподілу навантаження, Йосип Абрамович вирішив заглибити фундамент майже до 13 метрів. У результаті не помилився, адже будинок міцно стоїть уже понад 110 років. І завдяки незвичайному оздобленню навіть зміг засвітитися на великому екрані у фільмі «Ад'ютант його високоповажності». І далі про погоду. Тож у столиці та на Київщині цієї доби має стояти мінливо-хмарна метеокартина, часом, за прогнозами, помірні дощі. Температура повітря вночі опуститься до 0 градусів, денні показники будуть в межах 6-8 тепла. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!